Новини війни. Стали відомі деталі трагедії на центральному ринку в Костянтинівці, куди вчора окупанти влучили снарядом. Після завершення усіх рятувально-пошукових робіт міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив про 17 загиблих та 33 поранених мирних мешканців. Найстарші жертви росіян – 83 роки, наймолодшому – лише 18. Добрі новини від речника Генерального штабу. Андрій Ковальов підтвердив, що наші воїни ще більше просунулися у Мелітопольському напрямку, а також на південь від Бахмуту. А на деокупованих Строївці та Тополі, що на Харківщині, сьогодні замайорів український прапор. Його встановили бійці сталевого кордону. Раніше заходити на цю територію було небезпечно через замінування, але сапери зробили усе можливе, аби наш стяг з'явився у цих населених пунктах. Обнадійлива аналітика надійшла із Сполучених Штатів Америки. Розвідники припускають, що наші збройні сили здолають усі лінії оборони країни-агресорки до кінця цього року. Таку віру у партнерів вселив прорив українців через другий пояс оборони. Власники цього будинку живуть тут останніх 25 років, але й гадки не мали, що ходять буквально під пороховою діжкою. Коли ж почали ремонт, утетеріли від своєї небезпечної знахідки. Це зараз Ігор посміхається, а того дня у нього мурахи шкірою бігли від страшної знахідки. Чоловік разом з другом взявся ремонтувати дах. Як раптом побачили у ринві металеву бляшанку. Ну, саме на тій ринві знайшли якусь ржаву банку. Самі не поняли, що це було. Взяли в руки. Ну, кажу, не знали, що це таке є. Взяли в руки, подивились, щось подібне на міну. Поставили сюди на цеглу. Почали шукати в інтернеті, що це є. Саме Володимир першим помітив незрозумілий предмет та одразу ж закликав господаря. Товариші пригадують, що довгий час аж ніяк не могли збагнути, що ж за предмет закриває ринву. Уявіть собі, що коли друзі дізналися, що тримають в руках справжню гранату. Що це таке? Ми почали тим бавитися. Якась бутилка зі спиртом. Хотіли її утилізувати. Поскидували знайомим фотографії, вони говорять, хлопці, це міна, дзвоніть в МЧС. Виносять з подвір'я, кажуть, хлопці, тут 110 грам тротилу, каже, якби рвануло, було б всім не солодко. Каже, два будинки по-любому би впали, по-любому. Власник будинку кинувся викликати рятувальників та вибухотехніків. До останнього чоловік сподівався, що помилився, і боєприпас вже недієвий. Рятувальники, що виїхали на місце події, визначили, що це осколкова ручна граната РГ-42 часів Другої світової війни. Боєприпаси часів Другої світової війни, незважаючи на значний вік та розмір, залишаються вкрай небезпечними. Ігор зізнається, лише після знешкодження вибухівки усвідомив, що народився у сорочці. Чим міг би завершитись ремонт, якби небезпечна знахідка здетонувала, чоловіку навіть страшно подумати. Всіх вивели з подвір'я людей і почали розміновувати. Буквально 5 хвилин витягнули запал, винесли нам з подвір'я, показали запал. Кажуть, хлопці, вам повезло, що руки не повідривали. Будинку, на якому знайшли боєприпас, вже понад 100 років. Останні чверть століття помешкання належить дружині Ігоря. Тобто весь цей час сім'я буквально жила під вибухівкою заповільненої дії. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський, «Правда тут», Львів. У Львівобленерго заявили, що на 65-70% енергетики виконали план робіт, запланованих до початку холодів. Загалом процес підготовки до зими є складним, зважаючи на руйнування мереж «Укренерго» внаслідок ракетних ударів, зазначають фахівці. Також ще одним фактором є заборгованість деяких учасників ринку перед Львівобленерго. Розповіли і про те, що планових відключень світла попередньо впроваджувати не будуть. Але відповідні графіки розробили у випадку, якщо ворог знову спробує завдати шкоди електромережам. У першому медоб'єднанні Львова знову навчання. Цього разу до медзакладу приїхали фахівці з університетської клініки імені Джона Гопкінса, яка входить в п'ятірку найкращих клінік світу. Ця клініка, з якої приїхав Олег Туркот, насправді є тою клінікою, яка готує протоколи американські по акушерству і акушерській анестезіології. Це є найтоповіший рівень того, що відбувається на сьогоднішній день в акушерстві, в анестезіології і в медицині загалом.
Майстер-клас для львівських лікарів провела команда американських фахівців на чолі з керівником акушерсько-анестезіологічної резидентури Олегом Туркотом, який за походженням є українцем, проте вже 25 років живе та працює за кордоном. В ТМО ми проводили курси по догляду за акушерськими пацієнтами. Це і акушерська анестезіологія. Також в нашій команді були акушер-гінекологи. І для того, щоб дивитися, як ми можемо покращити системний підхід, який ми бачимо тут кожного дня. Ми працювали з важкими дихальними шляхами, працювали з УЗ-діагностикою і також працювали з принципом акушерського ЕРАСу. Це швидкої виписки мами після кесарового розтину. Відтак, протягом 3 днів українські фахівці мали можливість почерпнути досвід закордонних спеціалістів задля покращення підходу до лікування пацієнтів. Ми працюємо над трудними дихальними шляхами для вагітних жінок, ми працюємо із ультразвуковою навігацією в акушерстві і ми працюємо із акушерською анестезіологією, тобто знеболенням пологів для тих жінок, які народжують і хочуть народжувати без болю, хочуть родити материнство. Загалом у навчаннях взяли участь близько 100 лікарів з різних областей України. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. Правда тут. Львів. 45 львівських шкіл візьмуть участь у проєкті Офісу доброчесності НАСК «Прозорі школи», що спрямований на боротьбу з корупцією у навчальних закладах. Як це впроваджується взагалом в освітньому процесі? Це або на класних годинах, і виховних годинах, годинах спілкування, тобто це і так уже включено в навантаження, ці виховні години класних керівників, і ми пропонуємо там це робити, або й варіативні складові навчальні освітні програми, тому що є обов'язкова складова і є у кожного закладу освіти можливість цю наповнити варіативно, і ми пропонуємо там це робити, або ж це можна робити як окремі гуртки, якщо є такий запит в адміністрації. Наразі в Україні вже існує 12 хабів доброчесності. Це школи у різних регіонах України, які свого часу першими доєдналися до цього проекту. З вересня минулого року ми почали працювати більш активно вже з самими школами і пілотувати, запроваджувати наші дисципліни і наші матеріали в школах. Ми пропілотували весь комплекс антикорупційної освіти для вчителів і для учнів в 16 школах з 10 регіонів України. І заміряли ефективність цих матеріалів, і вони продемонстрували реально те, що вони дійсно працюють на зміну як обізнаності учнівства і вчительства, так і на зміну ставлення. Найпершою була Вінницька гімназія номер 24. Директорка закладу розповідає, що участь у проєкті дозволила оптимізувати процес роботи, що дало дітям можливість додатково отримати знання та підтримку у питаннях доброчесності та прозорості. Ми зрозуміли, що антикорупція і доброчесність – це не лише хабарі, власне, да? Це дотримання якихось певних норм, це дотримання критеріїв і процедур оцінювання, яке воно має бути. Це свідомість змінилась наших учителів і дітей, і частково батьків. І навіть якщо ті батьки, які не повністю хочуть мінятись, тому що сьогодні мова йшла про корупцію загалом і корупцію побутову, то діти мотивують батьків мінятися. Безперечно, тема є актуальною, от, і дуже важливо, що ми про ці речі говоримо не просто з дорослими, що ми це починаємо говорити з дітьми, і це основа для нас є, і тому це потрібно робити, треба робити, і якнайшвидше, якнайкраще. Проєкт реалізовується протягом 1 року, але, звичайно, що такі речі, вони ж, знаєте, про доброчесність не можна 1 рік говорити, а з наступного вересня забути про це, тому це якби річ довго. Загалом вже 175 шкіл у різних регіонах України зацікавилися цим проектом. З ними зараз вже працюють відповідні хаби. Давид Берішвілі, «Правда тут, Львів». Автомати, кулемети, вибухівки і навіть гранатомети. Двоє ділків з Херсонщини та Дніпровщини вирішили налагодити бізнес на трофеях з поля бою. Чоловіки вже на деокупованих територіях збирали забуту окупантами зброю та продавали її бандитам. У підборі клієнтів вони були дуже обережними та підшуковували їх лише через перевірених людей. За автомат Калашнікова підпільні зброєрі просили 60 тисяч гривень, а от гранатомету цінили аж у 14,5 тисяч. Горе бізнесменів вже затримали співробітники СБУ, а суд вирішив тримати їх під вартою. Обом злочинцям тепер загрожує до 7 років позбавлення волі.
І до надзвичайних подій. Страшна трагедія сьогодні сталася о пів на першу дня біля автостанції на вулиці Богдана Хмельницького. Там водій цементовозу не помітив пішохода та буквально розчавив його. Зараз поліції встановлюють особу загиблого та усі обставини цієї моторошної аварії. А в Червонограді водійка вже легкового автомобіля збила 82-річну пенсіонерку. На щастя, старенька вижила і зараз перебуває в лікарні. Проте на кермувальницю чекає трирічне перебування за ґратами. Неспокійно сьогодні було ще й на вулиці Кульпарківській. Там людей налякав сильний вибух. Виявилося, що бахнула «Шкода», яка була припаркована біля супермаркету. Після цього автомобіль загорівся. Що саме стало причиною інциденту, поки що невідомо. І знову затримали контрабанду під виглядом гуманітарної допомоги. Цього разу водія вантажівки затримали на пункті пропуску «Рава Руська». Тільки уявіть, фура була запакована 15 тоннами брендового спортивного взуття, які тепер конфісковує держава. Пластуни проведуть у Львові благодійний ярмарок. Вони запросили представників українських брендів, що будуть продавати ювелірні вироби, книги, свічки, одяг, авторські прикраси, декор, іграшки ручної роботи тощо. Також передбачена спеціальна програма для дітей. Кошти, виручені з продажу, скерують на закупівлю дронів для ЗСУ. Функціонуватиме ярмарок у цю суботу та неділю у парку Франка. Слава Україні! З нами на зв'язку заступник голови Львівської обласної ради Юрій Холод. Скажіть, будь ласка, слава, вітаю. Охмадит і Чорнобильська, вони об'єднують, хто, що і для чого, і хто це все буде очолювати цю структуру? Вітаю, вітаю всіх глядачів. Охмадит і Західноукраїнський центр, або так звана Чорнобильська, сьогодні є такий проєкт рішення, є ініціатива Департаменту охорони здоров'я, сьогодні підтримана комісією охорони здоров'я Львівської обласної ради, підтримана комісією комунального майна Львівської обласної ради. І ці проекти рішення незабаром будуть йти на сесію Львівської обласної ради. Для чого ми це робимо і взагалі які наслідки цього? В першу чергу хочу сказати, для людей нічого не поміняється. Усі лікарі, усі, хто працювали і в одній, і в іншій лікарні, зберігаються без жодних звільнень і надалі будуть працювати в цих закладах, установах, якщо в них буде таке бажання. Що ми хочемо зробити? Перше, номер один завдання – це надання якісних медичних послуг для дитячого населення. Я думаю, що це номер один завдання сьогодні для Львівщини, і ми маємо це зробити на базі одної великої дитячої лікарні. Це перше. Друге, ми маємо можливість далі такою великою лікарнею претендувати на велику кількість обладнання, яке сьогодні держава дає можливість поставити в цих закладах, і на додаткові гранти, як лікарня, яка буде надкластерною і буде працювати у Львівській області. Хто її очолить, життя покаже, бо буде проведеться конкурс. Сьогодні номер один завдання – це щоб депутати Львівської обласної ради проголосували за це. Далі процес приєднання, процес відповідно передачі усього майна і всього, що знаходиться на балансі в Західноукраїнському центрі, і відповідно завершення, як це вже тоді будемо бачити, коли можна провести конкурс на керівника одного великого потужного дитячого закладу. Добре, конкурси на контракти вже сплив, так? Обіцяли прийняти їх на минулій сесії. Чи буде це питання висунути на наступній сесії? І взагалі, які питання будуть розглядатися на наступній сесії, окрім лікарень? Проєктів рішень, по яких можна працювати, не так багато. Сьогодні депутати тільки включаються після літа. І, відповідно, сподіваємося, що ще буде напрацьовано ряд інших проєктів рішень, і ми зможемо сформувати потужний порядок денний. Хоча я вважаю, що ми маємо вийти з трьома проєктами рішень по об'єднаннях, бо крім того, крім об'єднання Охмадиту і Західноукраїнського, ми пропонуємо до обласної лікарні ще доєднати два наших заклади і теж сформувати таку міцну медичну галузь. Тому наразі для нас є викликом медичні питання. Я думаю, що це номер один завдання перед нами як депутатом обласної ради. Угу. Є ще якісь обов'язкові питання, які переносились минулої сесії на цю сесію?
Таких питань небагато, одне чи два, так одразу не пригадую, але їх є небагато. Ми минулу сесію відпрацювали дуже плідно, два пленарних засідання, і тому більшу частину питань були проговорені. Що ж, я дякую вам. Дякую вам.